Та люди очікували, що народні депутати восьмого скликання прийдуть і будуть продуктивно працювати, в першу чергу, над основними, найважливішими проблемними питаннями. А це війна, це реформи, які необхідно провести для того, щоб зупинити крах економіки, покращити життя людей. Ну і, звичайно, як я вже говорив, в першу чергу шукати шляхи зупинення війни. Ми маємо зиму, маємо відключення електроенергії, маємо проблему з вугіллям, маємо проблему з газом, маємо проблему з робочими місцями, з ростом курсу долара. Що ми побачили сьогодні? Вівторок, коли спокон віків, всі скликання Верховної Ради, це був найпродуктивніший робочий день, ми побачили в порядку денному три питання, всі три пов'язані з НАТО. Так, я розумію, що нам потрібно сьогодні думати, можливо, в перспективі про НАТО. Ну точно, що це не першочергове, не єдине питання. І сьогодні закрите засідання Верховної Ради в 12-й годині, ну це є абсурд повний. Ми минулий тиждень, позаминулий тиждень мали перерву за перервою, роботу 3-4 хвилини і знову перерву на 2-3 години. В результаті ми отримали блокування Верховної Ради самою ж коаліцією. Хоча вони формували порядок денний, ми отримали сьогодні абсурдні заяви про те, що вони не погодили, не згодили щось. Давайте перестанемо виносити сміття з будинку, а почнемо працювати на погоджувальних радах і вже в сесійній залі працювати конкретно над законопроектами. В результаті сьогодні не прийнято нічого, єдине проголосували про... Я би назвав це не більше як політичну заяву щодо можливості співпраці з НАТО, хоча чітко сьогодні заявила і Германія, і ряд інших європейських країн, що Україну в НАТО вони не бачать як мінімум протягом 6-10 років, або можливо і ніколи. Тому я рахую, це ганьба сьогоднішнього парламенту і неприпустимо. Я думаю, що все ж таки люди, виборці, поставлять питання своїм народним депутатам і тим політичним силам, за кого вони голосували, що не для того вони їх обирали в парламент, щоб приходили відсиджуватися і займатися популізмом.